12 дітей із родин загиблих та зниклих безвісти військовослужбовців вирушають на відпочинок до США. Це діти віком від 10 до 16 років. Впродовж 3 тижнів вони проживатимуть у сім'ях української діаспори у місті Єфрата, штат Пенсільванія. Серед тих, хто їде на відпочинок – Аліна Данілова з Тернополя. Дуже класно, дуже цікаво, що буде далі. Надіюсь, що буде все добре і гарно провести час. Тернополянка Олена Данілова каже, це перша самостійна поїздка її 11-річних доньок. Переживаю трохи, бо все-таки їдуть далеко і надовго, але вони в мене самостійно, думаю, справляться і все-таки новий досвід їм не помішає. Побажати щасливої дороги своїм племінникам прийшов військовий Валентин Стадник. Від нашої родини їдуть племінники Максим і Маргаритка. Звичайно, що добре, тому що діти мають відволікатися і від війни, і відволікатися від тої втрати, яку вони відповідно відчувають на собі. Проводжає онуків і бабуся, мати загиблого військового Віталія Стадника Марія Стадник. І радість, і хвилювання, тому поки вони вернуться, буду молитися за їхню дорогу, за їхній відпочинок. Таку поїздку благодійний фонд «Світло реформації» організовує вперше, каже керівник фонду Іван Гонтар. За його словами, усі витрати на відпочинок та реабілітацію дітей взяли на себе американські меценати. Абсолютно повністю покрила наша партнерська організація, це «Together Ministry» в Сполучених Штатах, Атланта, Джорджія. Воно об'єднує багато благодійних фондів церков в Штатах. Саме тут об'єдналися і церкви, і благодійні, щоб допомогти цій поїздці. Все буде організовано, щоб вони і в сім'ях побули певний час, і в них була розважальна програма, був спільний табір. Юлія Яцюк – одна із тих, хто супроводжуватиме дітей у поїздці. Це хоча б трошки таке невеличке, що ми можемо зробити для цих дітей, щоб вони душею відпочили, можливо, навіть на цих 3 тижні забули про таке, як сирени, про те, що війна так близько, і трошечки змогли душею відпочити, трошки змогли відпочити тілом, побачити культуру іншу, можливо, нові знайомства завести і мати враження, які будуть з ними до кінця життя, я сподіваюся. Лілія Лубур, Василь Панчух, Суспільне, новини, Тернопіль.